23 травня в Україні відзначали День героїв. У селищі Семенівка у цей день встановили пам'ятний знак загиблим військовослужбовцям під час АТО. Вшанувати пам'ять загиблих товаришів прийшли військовослужбовці, а також на заході були присутні родичі, представники міської влади, слов'янські школярі. На моїй землі йде війна, стріляють танки і ревуть гармати, сповита кров'ю в чорному вбранні. Слезами вмылась не одна вши мати. Вообще это место, вот поселок Семеновка, вот этот круг, он является одним из таких вот знаковых мест той войны и освобождения Славянска. Здесь шли бои. Саме тут, під час боїв, у квітні-травні минулого року загинули 5 військовослужбовців. Серед них Геннадій Біліченко, капітан СБУ, вже посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня за мужність. Також на цьому місці під час бою загинув військовослужбовець Збройних сил України полковник Тарас Синюк, який посмертно отримав звання Героя України. Завдяки чіткому керуванню, діями ведення бою під полковником Синюком, особовий склад завдав значних пошкоджень оборонній системі противника. Ворожий снайпер поцілив у Тараса Синюка з крупнокаліберної снайперської гвинтівки та завдав йому смертельного поранення у груди. 5 травня був затяжний бій, який тривав близько 2 годин, в результаті чого 3 військовослужбовці – Олександр Аніщенко, Руслан Ржевський, Віктор Долинський – загинули. 18 було поранено. Наші військовослужбовці спільно з працівниками Служби безпеки України попали в добре сплановану засідку, внаслідок чого загинули 3 військовослужбовця. Боєць Нацгвардії Микола знав одного з загиблих прапорщика Віктора Долинського. День загибелі товариша добре пам'ятає. 5 мая 2014 года мы выехали из города Изюм в направлении Славянска. Мой товарищ и військовий побратим Долинський Віктор Георгиевич поїхав першій групі на бронегрупі і попав тут в засідку. До Слов'янська приїхала і дружина прапорщика Долинського. З чоловіком спілкувалася кожен день. Востаннє почула його голос напередодні загибелі. Лякає, ця розруха вся лякає. І дуже страшно, що тут люди таке терпіли, що мій чоловік тут останні хвилини були його життя. Мені дуже боляче. Але я вдячна людям, що відкрили пам'ятник. У мене вийшла така змога приїхати. Я дякую військовій частині 3028. Підтримка колосальна від них. Я ціную все, що вони роблять. Я переживаю за них. Я молюся за них, щоб були живі, здорові, щоб підтримували надалі мене і мого сина. Пам'ятний знак встановили завдяки волонтерам та всім небайдужим. Військовий каплан отець Тарас освятив місце та помолився за душі загиблих та за мирне небо над нашою країною. Пам'ять тих, хто загинув, вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів. Двадцятичотирирічний Олександр Орляк служив у 128-й гірсько-піхотній бригаді. Туди потрапив наприкінці літа минулого року. 6 лютого в районі Дебальцевого через поранення осколком гранати Сашко загинув. Як тільки у школі дізналися про подвиг хлопця, серед вчителів, учнів виникла ідея увіковічнити пам'ять про нього. Тепер меморіальна дошка щодня нагадуватиме про героїзм Олександра Орляка, а для школярів стане прикладом великої любові до батьківщини. За особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня молодшого сержанта Орляка Олександра Володимировича посмертно. На фасаді 5-ї школи тепер поряд з меморіальною дошкою герою УПА Мар'яну Лукасевичу буде ще одна присвячена герою сучасному – бійцю АТО Олександру Орляку. Хто б міг подумати, що через 70 років після загибелі Мар'яна від рук російських загарбників знову гинутимуть у боротьбі за незалежність України молоді українські хлопці, серед яких, на жаль, буде і наш випускник Олександр Орляк. Він вмів дуже гарно, красиво мріяти і будувати плани на життя. Він завжди був на позитиві. На нього завжди можна було поручитися, тому що всі доручення виконував відповідально і, що найголовніше, з посмішкою.
Він, як ніхто, розумів, що життєві труднощі, які трапляються на життєвій ниві, не для того, щоб падати духом, а для того, щоб ставати сильною людиною. Був вірним, надійним другом, мужнім солдатом і справжнім патріотом. Так про Олександра згадують побратими. Любив готувати, мріяв відкрити власний ресторан і одружитися після війни. Він так і загинув під ворожим вогнем, коли діставав гранати. Треба було прикривати танку товаришів, які в окопах їм було боєприпасів. Можна ще сказати, що він, в принципі, був дійсно справжнім патріотом. Не просто так, щоб мобілізований, не багато хто, а от Україна була в нього в серці. Це відчувалося, це було видно в очах. Проважаючи своїх учнів у доросле самостійне життя, вчителі настановляють, ким би ви не стали в житті, головне, щоб ви були людьми. Тож я хочу вам сказати, я хочу вас запевнити, так, наш син, наш Сашко став людиною. За своє коротке життя він встиг полюбити всіх нас, він встиг проявити свою жертовність, і ми ним пишаємося. Гей, плине кача, оти сині, плине кача, оти сині. В обласній державній адміністрації з представниками управління Верховного комісаріату у справах біженців Організації Об'єднаних Націй проходить у рамках меморандуму про співпрацю в частині допомоги переселенцями з зони АТО. Ескалація конфлікту на сході країни триває, тож Дніпропетровщина продовжує приймати внутрішньо переміщених осіб на своїй території. На сьогоднішній день їх налічується майже 100 тисяч, і всі вони потребують як матеріальної допомоги, так і соціальної адаптації. Прифронтова Дніпропетровщина, як ви бачите, досить плідно працює в цьому напрямку, але ми і в подальшому, з вашого дозволу, будемо розраховувати на вашу допомогу і міжнародну допомогу з цього приводу. Ми знаємо, що ваші організації дуже великий досвід, але і є свої внутрішні інструкції і норми. Представники УВКБ ООН погоджуються, мають величезний досвід у проведенні подібних операцій і можливості допомогти. Утім, ця допомога, акцентують, не повинна замінити те, що робить місцева адміністрація, а лише підтримати. Of course, resources are important. Звичайно, дуже важливі ресурси, і ми можемо їх залучити, але завжди це буде невелика частка того, що ви самі маєте зробити. Ми можемо залучити донорів, які вас підтримують, але ми маємо чітко визначити той вид діяльності та програми, куди інвестувати цю допомогу. Представники обласної влади пропонують три напрямки, куди можна вкладати гроші донорів. Перше – створення у регіоні геріатричного центру. Адже 60% зі всієї кількості біженців – це пенсіонери, тож питання є доволі актуальним. На другому місці – житло. Адже чимала кількість переселенців взагалі не збираються повертатись додому. Тож, як вихід – завершення робіт на залишених та недобудованих об'єктах. Ще один напрямок, де потребують допомоги – це позашкільні заклади. Їх в області і так не вистачало, а в нинішній ситуації і того гірше. За словами ж представників ОВКБ ООН, вони об'їхали всі польові офіси організації, були дуже вражені тією стійкістю українських людей, з якою вони опираються біді, що їх спіткала. Разом з тим, зазначають, хотіли б бачити більш гуманного ставлення до мирного населення. Зокрема, кажуть, на їх думку, має бути більш лояльною система перепусток переселенців до зони АТО. Представники ж обласної влади не погоджуються, кажуть, питання безпеки у регіоні є важливішим. Було декілька випадків, коли є жінки переселенці з дітьми, але їх, як кажуть, неповне подружжя, да? Але їх чоловіки воюють в зоні АТО проти наших українських хлопців. Тому ми б запропонували таких поїздок цих жінок не робити. Олена Дроздова, Артур Єфімов, об'єктив 27 канал. Боєць Айдару Володимир знайшов своє кохання на сході України, де виконував військові завдання. Незабаром чоловік освідчився Олені і привіз її до Чернівців, аби офіційно оформити їхні стосунки. Про війну та любов – далі у сюжеті.
Він – автомайданівець та доброволець, який воює за Україну. А вона – жителька міста Рубіжне в Луганській області. Володимиру довелося побачити та пережити під час виконання військових завдань чимало. Там, коли російські війська були, ми зачистили міст, там вже почали жити люди нормально, мирні люди. І там от у нас була база, ми там жили, і там ми от познайомились, я побачив її, вона йшла. Чисто случайно йшла, я попросив номер у нього, вона взяла номер і дала. Дівчина ж розповідає, що спочатку була шокована. Боялась воєнних тоді, дуже боялась. І тут йде в маскі з автоматом по формі, і такий одразу, дай номер. Я така, ну, записала все, і спустя, десь, ну, днів 5, мабуть, він позвонив, і ми спілкувалися. Потом на первый раз увиделись, где-то в час мы постояли, поговорили. Второй раз взял за руку, привел, говорит, говори адрес, едем до родителей. Олена каже, що нервувалася перед реєстрацією шлюбу, адже боїться, що буде далі. Володимир незабаром повернеться на Східний фронт. Эмоций столько было, я жри плакала. Вчера вообще я весь вечер плакала. Легла ночь, не спала практически, ни он, ни я вертелись и разговаривали, и обсуждали. Сейчас боюсь. Просто боюсь, не знаю чого, але боюся. А у вас які емоції? Ну, я дуже сильно радий, тому що люблю цю дівчину. Тобто, я радий, я доволен дуже сильно. Отож, Володимир та Олена сказали бажані так. І ще на одну молоду сім'ю стало більше. Незабаром Володимир повернеться до виконання бойових завдань на сході України. Олена ж пообіцяла, що буде супроводжувати свого чоловіка, куди б він не поїхав. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Богдан Тарасович повернувся в Україну після 24 років роботи в Іспанії. Родом з Великої Березовиці, а зараз живе у Києві. Чоловік на пенсії, яку важкою працею заробив у чужій країні. Каже, ті, хто думає, що життя за кордоном, як мед, дуже помиляються. Все-таки 1200 євро пенсії – це не 1200 гривень, так? Тут вже велика різниця. Допустим, я працював на будівництві тунелів, метро, метро Южне, метро Сєверне. Барселона, метро, по ремонту, великі тунелі. Робота, так, але, бачите, вроді не нормально. Богдан Тарасович згадує, 24 роки тому рішення про роботу за кордоном прийняв миттєво. Радянський Союз розпався, в країні був безлад, а жити якось треба було. Богдан Тарасович забрав із собою доньку. Зараз вона в Іспанії викладає філологію в Європейському університеті. Чоловік розповідає, болить душа, що наша країна така багата, а з роками нічого не змінилося і люди досі живуть бідно. Україна – це золоте дно. Це багатий, найбагатший край на всім європейському просторі, та, на всьому європейському просторі. Но чомусь Іспанія, це я називав її Афганістан, другий Афганістан. Це каміння, які нагріваються до 90 градусів от, літом. Це земля, яка під води там, на 20 років під землею, яку вони не чіпають абсолютно. Чому ми погано живемо? Скажіть, коли ми будемо жити добре? Чому весь час погано і погано? Тернополяни кажуть, порівнюючи життя в Україні і за кордоном, люди обирають краще. Я недавно повернулася з турне по Європі. І я в шоці. Я ще до цих пір не годна відійти, як там живуть люди. І нема нічого дивного, що наші люди прагнуть до кращого життя. Багато людей там живуть, одне одному переказують, яке там життя. Но ми надіємося, що наша Україна стане на ноги. Єдиний шанс повернути заробітчан – дати їм гідне життя тут, в Україні, вважають тернополяни. Наші люди працюють, наші люди здібні, наші люди красиві, особливо жінки, та взагалі і розумні, і здібні, і дають собі раду. Але тільки треба, щоб держава трошки подбала про людей. Наша найкрасивіша земля,
і найкрасивіші наші люди, мова. І взагалі, я думаю, що це просто заставляє людей, заставило так життя. А вони б не поїхали туди. На Прикарпатті з робочим візитом побувала радник президента України Ольга Богомолець. Вона зустрілася з родичами загиблих учасників АТО та презентувала благодійний проект «Люди допомагають людям». Це інтернет-платформа, де можна перерахувати гроші безпосередньо від мецената на особистий рахунок сім'ї. Гроші можна буде перераховувати з Америки, з Аргентини, з Ізраїлю, з будь-якої країни, де є наші однодумці. І на цій платформі є також соціальний калькулятор, який визначає потреби родини. Тому що, на жаль, є і велика кількість несправедливості, тому що ті родини, які, скажімо, більш відомі, вони отримують більше допомоги. Ті родини, які менш відомі, вони отримують менше допомоги. Ольга Богомолець обговорила з родичами героїв і ті труднощі, з якими вони стикаються. Це проблеми з житлом, питання виділення земельних ділянок та виплати матеріальної допомоги. У кожного своя біда, з якої люди йдуть у різні інстанції. Мати загиблого спецназівця Сергія Лисенка намагається з'ясувати, чому її сина, виснаженого після складного завдання, одразу ж відправили на нове, яке й виявилося останнім. А згодом ще й забрали службову квартиру, яку боєць хотів залишити своїй дитині. Квартиру забирають у нього. У нього ж дитина лишилась. Я писала в Міністерство оборони, писала до президента, до прем'єра, Міністерство юстиції, до депутатів. Мені або дають відписку, я дала копії, або відписку дають від КЕВ, що вам не положено, тому що цю квартиру можна перевести у державну і лишити для його сина. Він синові хотів квартиру лишити. Або нічого не дають. Зовсім відповіді. І так квартиру забрали в нас. Складна ситуація і в сім'ях добровольців. Родичі Вадима Савчака шукають можливості для матеріального забезпечення двох маленьких дітей героя. Доказів того, що чоловік багато місяців воював на Сході, мають чимало. Однак проблема в тім, що він перебував у лавах підрозділу, який тільки проходить процедуру легалізації. Та все ж рідні сподіваються на підтримку держави та визнання подвигу бійця. Всеукраинский фестиваль духовой и эстрадной музыки «Таврийские Сурмы» проходил в этом году в 7-й раз. Все горожане и гости Мелитополя всегда с нетерпением ждут этого грандиозного музыкального праздника. В этом году фестиваль был посвящен 70-й годовщине Великой Победы. Песни военных лет звучали на традиционном марш-параде оркестров, который стартовал в пятницу вечером от площади Победы. Коллективы прошли колонны по Центральному проспекту, затем повернули на улицу Кирова и промаршировали до здания Пенсионного фонда. Музыкантов приветствовали гости праздника, которые пришли насладиться ярким парадом. В этом году в фестивале, который проходит в нашем городе с 2003 года, по инициативе Мелитопольского высшего училища культуры, приняли участие 17 музыкальных коллективов из Мелитополя, Запорожья, Бердянска, Кривого Рога, Энергодара, Одессы и других городов Украины. Собираются профессионалы и любители, которые имеют звания образцовых, звания народных. И здесь демонстрируют свой уровень творчества, общаются, встречаются. У нас были такие случаи, когда люди не виделись 30-40 лет и встретились только здесь. Поэтому этот фестиваль не только объединяет музыкантов, но он еще сплачивает, вот и встреча друзей сплачивает музыкантов. Торжественное открытие фестиваля состоялось на площадке перед зданием Пенсионного фонда. Открытие в вашем месте этого фестиваля є не випадково. Тому що якщо завжди вважали, що Хортиця є душею краю, то Мелітопольщина завжди була серцем. І саме в вашому краї зібралися талановиті колективи багатотисячної армії митців і Запорізького краю, і України. Не случайно именно в Мелитополе появился первый фестиваль европейского типа на территории необъятной нашей страны, Украины. Дело в том, что в Новгород Кивке, который раньше назывался Чехоград, мне удалось там побывать, и я был очень приятно удивлен. С конца 19-го столетия там был первый духовой оркестр, организован в Украине.
Почетными гостями фестиваля уже несколько лет являются музыканты Одесского военного оркестра. Коллектив существует уже 65 лет. В репертуаре оркестра целый пласт классической, эстрадной и народной музыки. Оркестр имеет большие традиции. Он основан на... Он создан из двух коллективов, которые были в свое время расформированы. Это оркестр штаба Одесского военного округа, Південного оперативного командования, ансамбль пісні та танцю Південного оперативного командування. После цього було центр військово-музичного мистецтва Південного, Південний територіальний центр військово-музичного мистецтва. І після цього при реформуванні Збройних сил України був створений оркестр військової академії міста Одеса. После открытия фестиваля музыкальные коллективы представили на суд зрителей свои композиции. Затем все оркестры под управлением Геннадия Григорьева и сводный хор, которым дирижировала Юлия Чабанова, исполнили для зрителей гимн Европы. Гостей праздника поразил высокий уровень подготовки участников фестиваля, будь то профессионалы или детские коллективы. В завершении открытия праздника легендарные одесситы представили зрелищный плацконцерт. На летней эстраде городского парка оркестр Одесской военной академии дал для мелитопольцев свой концерт. В субботу, 23 мая, прошли импровизированные концерты участников фестиваля на открытых площадках Мелитополя возле Высшего училища культуры и колледжа агротехнологического университета. Завершили Таврийские Сурмы подведением итогов фестиваля и гала-концертом на главной сцене города в ДК имени Шевченко. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Два кольори переплились на тротуарі головної вулиці Слов'янська. Місцеві такі зміни помітили та оцінили. Спілкуючись з мешканцями, ми негативних відгуків не почули. Веселенька, нормально, для діток хорошо. В цілому красиво. Весь город – ні, це не актуально і не в тему. Є більш важливі справи. Лучше, наприклад, зібрати людей і поубирати якусь прилегаючу територію, ніж розукрашувати весь город. Ну, чуть-чуть как бы розукрасили красиво, а весь город, я вважаю, що нет смысла этим заниматься. Ну, красиво, нравится. Мені теж нравится, побольше би такого було. 21 травня в Україні відзначали День вишиванки. На честь цього учасники місцевих громадських організацій вирішили прикрасити тротуар по вулиці Свобода візерунками вишиванки. Катерина – учасниця організації «Пластуни» вже більше року. Ідея акції створення візерунку української вишиванки на асфальті їй одразу сподобалася. Адже це не просто можливість розказати про українські традиції, але й нагода долучитися до їх відтворення у сучасному житті і привернути до цього увагу оточуючих. Я, чесно кажучи, здивувалася, що до нас приєдналось так багато людей. Я не думала, що буде така підтримка. Повз проїжджали машини, нам сигнали, повз проходили люди і навіть приєднувалися. Вони не знали, що буде така акція, але вони приєднувалися. Проходили там бабусі, дідусі, казали, ой, як гарно ви робите, молодці і так далі, що ви прикрашаєте. Тобто враження лишились дуже гарні. Також у акції приймали участь представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та громадська організація «Гуртом Слов'янськ». Голова цього об'єднання каже, хотіли додати яскравих фарб до буденної сірості. Це гарна ідея, тому що місто нас сірувате, якщо чесно сказати, воно таке дуже непривітне, невеселе для життя. І, звичайно, це формує відповідний такий психологічний стан людей. А людина, яка має такий позитивний настрій, вона і відповідно робить щось хороше, і наше місто буде процвітати. У найближчих планах представників організації прикрасити центральну площу та запропонувати мешканцям багатоповерхівок також оздобити свої будинки. А ось чи будуть ці малюнки присвячені національній тематиці, поки що не визначилися.
власти нужно обеспечить всех людей рабочими местами, хотя бы минимально. Элементарное первое, что приходит в голову, это, наверное, повышение зарплаты и отношение к людям соответствующим образом работодателей, особенно частных. Повысить зарплату, во-первых, потому что у нас слишком малооплачиваемая работа и все вот эти. Поэтому все за границу, там в долларах получают и намного больше получают. Це було б дуже добре, якби заробітчани повернулися в Україну, адже могли б привезти з собою якийсь позитивний європейський досвід. Яким чином? Напевно, основною причиною того, що люди виїжджають за кордон, це економічна проблема. І, напевно, якби створювалися якісь робочі місця, то могли б їх повернути. Але це не єдина проблема. Також треба підняти, напевно, рівень життя, адже вони звикли жити за новими стандартами. І я думаю, що якщо б вони повернулися, то це було б на краще для України. Наверно, повисити заробітну плату і зробити доступним образование, которое получают, да, молодежь, чтобы она могла где-то устроиться на работу, потому что без опыта работы не берут просто. Надо сделать так, чтобы люди не уезжали, чтобы можно было здесь комфортно жить и работать. Создавать рабочие места. И надо любить Украину. Необходимо весь облик нашего государства превращать в более интеллектуальный. Населению не хватает интеллекта. Враждовать на национальных вопросах – это уже прошлый век. Сейчас мир технологий, нам необходим подъем интеллектуального уровня масс нашего населения. То, что их заставило ехать на заработки, только наоборот. Это, мабуть, европейская интеграция Украины, достатньо заработной платы и так далее. Духовний якийсь ріст, можливо, також, коли люди дійдуть розуму, що потрібно робити щось тут, а не їхати кудись. А зачем? Щоб мені голодували тут? Як не буде спокій, то, звісно, що. А як спокій немає, то хто поверне їх? Мають піднятися заводи, щоб построїли фабрики, як люди вернуть. Гроші на Україні і в Чернівцях. Покращення життя в нашій країні. Створити конкретну заробітну плату, щоб вона була стабільна в нас і щоб вона не змінювалася. Зміцнити нашу гривню, щоб був на рівні, наприклад, з доларом, це буде дуже добре. І щоб люди працювати хотіли. Наприклад, я йду на роботу, там атмосфера сприятлива, щоб хотілося йти на ту роботу. Наша країна досить корумпована і певний рівень освіти і можливість далі створити власну кар'єру, знайти робочі місця за кордоном вища.